Привіт-привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Інна. My name is Інна. Вітаю вас на каналі Speak Ukrainian. Welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. This is a Ukrainian Comprehensive Input video. And today we are going together to the Ukrainian Vyshyvanka March in London. So I'm going to speak slowly in the Ukrainian language if you find it difficult. So please feel free to turn on the subtitles. Ну що, почнімо? Let's get started! О, ні, почекайте. First of all, you have to subscribe to my YouTube channel, like this video, and leave your comments about it. Все, тепер почнімо. Let's get started. Ми святкуємо День вишиванки кожен третій четвер у травні. Але чомусь українська ком'юніті вирішила організувати марш в українських вишиванках 14 червня. Сьогодні я збираюся туди, і ми разом будемо туди йти. Я вже маю святковий макіяж, жовто-блакитні стрілки на моїх очах. Так? Я сьогодні буду у сукні вишиванці. Я маю 3 сорочки вишиванки, але я вирішила сьогодні одягти сукню-вишиванку. Ну що, давайте перевдягнемося, точніше я перевдягнуся і покажу вам свій лук. Так, лук або українською, краще сказати слово «мій вигляд». Ось так виглядає моя вишиванка. У коричневих кольорах. Вона із льна. Це ляна вишиванка. Я купила її у Тернополі на ринку 4 роки тому. Ну що, ходімо на марш? Мені їхати приблизно 40 хвилин. І українська ком'юніті зустрічається біля Crimean War Memorial у Лондоні. До зустрічі там! Я зараз прямую до Кримського меморіалу. Я йду повз Трафальгарську площу. Ось так вона виглядає. А ось це Британська національна галерея. Трішки вам екскурсії Лондоном. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. Зараз я також проходжу повз канадський будинок, і ми можемо бачити прекрасний український прапор тут. Дуже дякую за підтримку Канаду. Ось Кримський меморіал. Я прийшла нарешті. І ось українська ком'юніті Лондона, яка сьогодні зібралася на марш вишиванки. Як ви можете бачити, люди прийшли в українських вишиванках та з українськими прапорами. Подивіться, які гарні танцівники. Це Енді, мій друг. Привіт-привіт. Так. Сьогодні вони будуть танцювати. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! І самим кращим Збройним силам України тричі! Слава! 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 Дякую. Зараз...
разом центральними вулицями міста. Вони одягнені у красиві українські вишиванки. Є білі, червоні, сині, чорні та кольорові вишиванки. Багато людей несуть українські прапори. Вони усміхаються, спілкуються і підтримують одне одного. Тут є дорослі, діти, друзі та сім'ї. Для українців вишиванка – це не просто одяг. Це символ культури, пам'яті, родини та любові до України. Це дуже теплий, красивий і важливий день для нас усіх. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! І самим кращим захисникам України і захисницям тричі слава! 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 First of all, I want to say huge thank you to our foreign friends for being here and supporting us. And also, I know a lot of people from different countries, they come to our protest. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і коментувати. Якщо ви хочете вивчати українську мову, запрошую на мій сайт speakukrainian@speakia.com, де ви можете вивчати українську мову індивідуально, в групових заняттях і також брати участь у моїх онлайн-курсах. Дуже дякую за вашу підтримку, за ваші донати. Особливо дякую моїм патреонам. Ваша вчителька Інна. Па-па!